Але слава Богу, Бог якось дав так розговорювати людей, евангелізувати. Навіть в певному сенсі у нас були навіть досить непогані розмови і вдавалося навіть спілкуватися з людьми. Але коли я прийшов сюди, зайшов в цей дворик, зразу відчув іншу атмосферу. Я не знаю, скільки з вас це відчували. Коли ти виходиш от з цього такого зайнятого місця, і ти потрапляєш тільки у цей Льва Толстого 3, заходиш в 3А, відчувається якась абсолютно інша атмосфера. Така хатинка стоїть і тихо, мирно, і Дух Божий є з нами тут. Так що ми є з вами в доброму місці, в добрий час і з добрим словом. Я радий був тому, що я почув сьогодні вранці від пастора Максима, пастора Кріса так само, і я, напевно, буду притримуватися теми, яка в нас сьогодні тут є задана. Івана, якщо відкриєте зі мною, Івана, 9 розділ, 4 вірш. І я не люблю виривати вірші з контексту, через то ми будемо дивитися на цей вірш сьогодні в контексті того, що написано там. У мене є ця штучка, сподіваюся, що вона працює. До речі, хочу, щоб ми привітали сьогодні. Так добре бачити тих людей, які були в нашій церкві від самого початку. І коли ми з пастором Ромою починали церкву, один з перших учнів це був Ігор Новосільний. Він був один з таких. І з нами є так само сьогодні Наталя Мельник. Вона так само одна з тих перших, хто став спасений через Слово Благодаті тут в Києві. І це неймовірно, ті люди далі йдуть за Богом. Я не знаю, що їх тримає, чому вони продовжують. Це, я думаю, по тій самій причині, чому і всі ми далі йдемо за Богом. А це Божа благодать, яка нас веде. У мене є ця штучка, вона працює. Я пам'ятаю, колись в Америці ми розносили пошту, і в них нема таких парканів навколо будинків, як в нас, галявини, все відкрите. І одного дня на нас кинулися собаки. І я думав, що це два добермана, я думав, що вони нас розірвуть. Але вони добігли якось за 3 метри біля нас і зупинилися, і не могли далі пройти. Я не зрозумів, що в них було. В них була така от на цьому на шиях такі штуки. І воно під якимось імпульсом вони їх тримали. Я подумав, це в якійсь мірі так, як Бог тримає сатану від нас. Ніби так хоче на нас кинутись, але не може. Сьогодні я би теж, може, сказав, хотів сказати щось не то, але там є. Але кажуть, є кнопка. Якщо я буду забагато говорити, це щось буде тут означати. Так що технології. І Івана 9 розділ. З першого вірша там написано. А коли він проходив, побачив чоловіка, який сліпим був народжений, і спитали його учні його, говорячи: «Учителю, хто згрішив? Він сам чи батьки його, що сліпим він родився?» І цікава ситуація. Ми бачимо насправді неймовірну ситуацію. Є людина, і вона є народжена сліпою в своєму житті. І люди, як тоді, так і зараз, ми шукаємо простих відповідей в житті, можливо, на непрості питання. І нам це зрозуміло на сьогоднішній день. Хто винен? Хто в цьому винен? Хто згрішив? Він згрішив? Чи батьки його згрішили? І є людина, яка має серйозні проблеми. І вона народжена сліпою. Явно, що це не є її гріх. Вона не народилася сліпою. Але хто згрішив? Хто не правив цій ситуації? Хто? В кому ми шукаємо сьогодні проблеми? І це так, як сьогодні люди дивляться, сьогодні світ дивиться. І так само ми дивимося на будь-яку річ, яка стається. Хто сьогодні винен в тому, що ми в Україні так погано живемо? Хто винен? Порошенко винен? Чи Майдан винен? Чи Путін? Хто винен? І так само ми шукаємо відповіді, прості відповіді. Ми би хотіли знайти прості відповіді на складні питання. Хто винен в всіх наших бідах,
хто винен всіх наших проблем. Але Бог дуже часто не дає нам відповіді, просто відповіді. І Він не шукає винних, але Він дає ймовірні вирішення. В нас у Львові зараз є такий досить дуже цікавий час. У нас в церкві, я би можна навіть сказав, відбувається таке відродження, і багато людей приходять до Бога. І що саме цікаве, це не є люди, які є з Львова, але це є люди зі сходу України, з Донбасу. І неймовірно дивитися, в нас фактично кожну неділю вранці повний зал людей. Ввечері в нас є служіння, де фактично є ще одна церква збирається, де приходить 70, часом 80 людей, і навіть більше. І є таке здивування, більшість тих людей, які приходять ввечері в неділю до нас в церкву, це люди з Донбасу, люди з Донецької області. І свідчення більшості з них заключається в тому, що вони говорять, ми не думали про три речі в своєму житті. Перша річ, ми ніколи не думали про Бога, про Його існування. Друга річ, ми ніколи не читали Біблію, вона нам була не потрібна. І третя річ, ми ніколи не думали, що ми будемо жити у Львові. Але в цьому всьому відбувається велике здивування, вони дивуються, як ми можемо бути во Львові і говорити по-русски. І нас за це не вбивають. Як може бути так, що львів'яни нас приймають і допомагають матеріально, підтримують? Як може бути так, що наші друзі, знайомі, рідні почали бойові дії там на сході, а ви нас приймаєте? Як це можливо? І хто згрішив? Хто винен в цій ситуації? Чому сталася та річ? Чому відбуваються ці події? Дуже часто ми можемо не знайти відповіді на питання і проблеми, які стаються сьогодні в світі. Але коли ми дивимося вище, коли ми дивимося на Бога, коли ми шукаємо Христа, ми знаходимо Його. Ми знаходимо Його. А коли ми попадаємо в якісь проблеми, так само в нашому житті, ми можемо шукати, хто винен, чому так сталося. Але дуже часто це не має ніякого значення. Значення має те, що Бог думає і що Бог збирається зробити зі мною зараз в цій ситуації. Христос сказав, що через апостола Павла, що для тих, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, все співпрацює на добре. Все співпрацює на добре. Часом Бог робить дивні речі. Бог робить дивні речі. Люди, які не шукали Бога, знаходять Його. Люди, які не шукали Христа, стають віруючими в Нього. І Бог притягує їх. Часом через гуманітарну допомогу, часом через одяг, через ситуацію, через проблему. І вони приходять до Христа. Хто винен? Хто згрішив? Чому сталося так, що цей хлопець народився сліпонародженим? Але Христос відповідає тут в третьому вірші. Він каже, не згрішив ані він, ані батьки його. Але чому? Але щоб діла Божі з'явилися на ньому. Це не є вина тих, чи не є вина тих. Але суть є в тому, щоб діла Божі з'явилися в цьому світі. Дуже часто Бог допускає проблеми, Бог допускає стреси, Бог допускає ситуації для того, щоб виявити свою волю, свою благодать. І щоб ми прийшли до нього. У нас зараз недавно одна людина, яка покинула церкву у Львові десь роки два тому, сталася певна проблема в її житті, і ми молились за неї, і недавно вона позвонила, сказала, дякую, що ви молились, я не чекала, що ви будете молитися за мене. Я кажу, чому? Це нормальна річ. Але я вдячна, що ви молилися, це мені дуже сильно помогло. І потім вона каже, чи можу я прийти в церкву? Чи двері церкви є далі відкриті для мене? Я кажу, ясне діло, 100%, двері церкви є відкриті, двері Бога є відкриті. І часто ми не розуміємо того, що стається, часто ми не можемо дати точної відповіді, чому, як, для чого, хто винен, чому так сталося. Але Бог часом і не збирається нам відкривати це все. Він каже, шукай мене. Шукай моєї волі. Христос говорить тут далі. Він каже, не згрішив ані він, ані батьки його, щоб були діла Божі з'явилися на ньому.
Ми мусимо виконувати діла того, хто послав мене, аж поки є день. Надходить он ніч, коли жаден нічого не може виконувати. Доки я в світі, я світло для світу. І далі ми бачимо вирішення ситуації. Христос плюнув, зробив місиво, закрив його очі, і людина почала бачити. І це так само ми. Ми можемо не бачити те, що Бог робить в нашому житті. А поки ми не будемо мати очі відкриті Христом. Без Христа ми дивимося на речі природньо. Ми дивимося так само, як світ хоче нам показати, як медіа, телевізор хоче показати речі. Ми сьогодні говорили з Настею, і вона дивується, що вона живе в Україні, і вона є росіянка, і вона не має жодних проблем тут. Але її родичі в Росії, в Москві дивуються кожен раз, як вона може жити тут в Україні. Як ми дивимося телевізор, і там неймовірні страшні речі показують про Україну, там жах просто. Там людей їдять на вулиці, дітей розпинають, там страшні речі бувають. Як ти можеш жити? Настя каже, приїжджайте сюди. І вони кажуть, ми ніколи сюди не приїдемо, ми боїмося. І люди бояться, вони дивляться телевізор, і їхнє життя стає маленьким, їхній світ стає вузьким, їхнє погляд стає примітивний. Але Бог відкриває наші очі через Христа. Христос є вузька дорога. Коли ми дивимося на цей світ, через Христа наш обрії розкриваються. Наше життя стає велике, наші ємкості стають широкі. Як сьогодні пастор Кріс говорив про цього чоловіка, неймовірна історія, якого жінку вбили троє злочинців. А він каже, кожного ранку я мушу вставати, я мушу прощати цих людей. Де сьогодні в світі є така річ? А хто може просто любити свого ворога і любити тих людей, які його не люблять? Це неймовірно. Але через Христа наш погляд розширяється. Ми можемо любити людей з Сирії, можемо любити людей з Росії, ми можемо любити навіть ворогів наших, тому що Бог любить нас. Христос полюбив нас, і через ту любов, якою Він любить нас, Він відкриває ємкості нашого життя, що ми можемо любити тих навіть, хто сам себе не любить, через Христа. Христос говорить, поки я є в світі, я є світло для цього світу. А це страшно ходити в темряві, але легко ходити в світі, коли ти бачиш. І це є те, чим я хотів сьогодні трошки з вами поділитися. Дякую, був радий, що міг бути сьогодні з вами, хай вас Бог благословить. І церкву тут, ми бажаємо, щоб вона зростала, щоб вона зросла ще більше. І сподіваюся, що ці конференції в нас будуть більшими, щорічними, і наші ємкості будуть зростати так само більше. Тому давайте йти за Богом вперед, і давайте дивитися на ті речі, які сьогодні відбуваються, так, як Бог на них дивиться. Так, як Бог на них дивиться. Так, як через Христа. Тому що, дивлячись на них через Христа, ми дійсно бачимо Божий погляд, ми бачимо Божу точку зору, а вона є сама правильна, вона є сама вірна. Амінь. Амінь. Дякую.